325-ї проби. Ну, пойми, ти сказав, що ти сам зробиш холодильник. І тепер ми в ньому розігріваємо їду. Ти сказав, що ти сам поклеїш обої. І тепер ми не знаємо, де вход в третю кімнату. Ти сказав, що ти сам вибереш горілку нам на свадьбу. І гості осліпли на місяць. Андрій, ти сказав, що ти сам поставиш щотчик на воду. Андрій, щотчик є, води нема. Бо то я відматував. Діти 3 роки без тата були, поки ти той щотчик відматував. Короче, я тебе дуже прошу, давай раз у житті, раз, зробимо так, як я тобі кажу. Визвем майстра і покладе нам ті вікна. Ну добре, давай так і зробимо, тим більше в тебе сьогодні день народження. Боже, я тобі йду курочку в холодильнику розігрію. Блін, може це його на дюбіля увалить? Так, Андрій!